Влітку близько 80 дітей військовослужбовців з усієї Житомирської області перебували в таборі Естонії. Запросив на відпочинок хлопців та дівчаток особисто мер Таліна Михаїл Кілвард. Говорить, ставив за мету подарувати їм позитивні емоції. Війна – це завжди жахливо, але найбільш жахлива вона для дітей. Тому ми вирішили запросити дітей з різних міст України, щоб відвідати Талін, відпочити, отримати позитивні враження. Для нас це було також дуже емоційно. Ми дуже раді, що мали цю можливість. І ми надіємось запросити дітей з України, зокрема з Житомира, і в наступному році. Станіслав Злугин – син військовослужбовця. Згадує, влітку тато навіть зміг приїхати та провести його до Естонії. Тож це ще одна гарна згадка про поїздку. Окрім того, хоча минули місяці, враження залишаються. Так, ми були літом в Естонії. В цілому мені дуже сподобалось, дуже приємні люди. Дуже нас прийняли так гарно, так тепло. Були різні подарунки. І все сподобалося, відпочинок був класний. Я знайшов друзів, навіть серед естонців. Дуже гарні люди. Під час відпочинку діти потоваришували між собою. І хоча підтримували зв'язок на відстані, мріяли ще раз зустрітися разом. Таку зустріч їм організували у Житомирському академічному обласному театрі «Ляльок». Сьогодні діти були щасливі, по-перше, так, що побачили Михайла Ківарта, з яким вони подружилися, коли були в Таліні і в Естонії. А по-друге, що побачили один одного, тому що в поїздці всі стали друзями. Я радий, що ми змогли сьогодні для діток зробити таку зустріч, і в них була ще програма. Для дітей театр підготував виставу, після якої усі отримали подарунки від естонців та благодійного фонду BGV, котрий також співфінансував поїздку. Дякую, що ви сьогодні прийшли. Ми дуже-дуже хотіли, щоб максимальна кількість дітей сьогодні прийшла на цю зустріч. Ще раз, щоб у нас була можливість сказати дякую пану Михайлу за те, що він робить. Сьогодні він приїхав з пустими руками. Ми також організували невеличкі вам подарунки. Не з порожніми руками приїхали і діти. Кожен підготував свій подарунок для мера Таліна, вкладаючи свій особистий сенс. На згадку, усі зробили спільне фото, а організатори пообіцяли, що такі поїздки для дітей наших захисників будуть продовжуватися.